Українське об'єднання патріотів делегує на вибори президента Олександра Шевченка. Таке рішення ухвалили укропівці після проведення внутрішньопартійних праймеріз, які стартували ще на початку березня. Побудувати сильну економіку та армію – те, чого прагне кандидат. І зробити це, на його думку, має сама Україна без сподівання на сторонню допомогу. Гімн України та хвилина мовчання за загиблими у війні. У залі понад 2000 делегатів та гостей з'їзду укропу. Це кульмінація президентських праймеріз партії. І вони себе виправдали, каже письменник Василь Шкляр. Наріжним каменем стоїть людська гідність, правда. Бо якої найбільшої біди наробила нинішня влада, це те, що після Революції Гідності вона над цією гідністю потопталася. Тільки правда і патріотизм, зокрема й економічний, мають повернути довіру суспільства до політиків, каже голова партії Тарас Батенко. Завдання кандидату від укропу – змінити філософію державного управління. Ця людина належить до категорії нових лідерів, з яких зачекалася і потребує українська нація, які прийшли в політику за покликом Майдану, які символізують нову українську ідею і мрію громадянина, який творить свій успіх своїми руками. Название программы Александра – это программа честности и достоинства. Честности – это прежде всего борьба с коррупцией, во-первых. Это устранение олигархического управления в Украине, репатриация капиталов и фактически деолигархизация. Кандидат в президенти Олександр Шевченко каже, головне завдання – подолати корупцію в країні, бо вона сильніша за агресію ззовні, а ще економічна стабільність і безпека – це запорука добробуту українців. І називає основні кроки, які планує зробити на посаді очільника держави. Саме головне – економічний зріст, саме головне – сильна, потужна армія, щоб ніхто не засіхав на нас. І дійсно права і свободи наших українських громадян, завдячуючи, можливо, політичній волі, яка вона в мене є, і в нашої цілої політичної партії, щоб дійсно ми всі жили за законом. Ріана Алієва, Асан Емінов, Заман, АТР.